І в продовження теми в рамках благодійної акції «Яскраві ранці» зі шкільним приладдям отримали й школярі-початківці загальноосвітньої школи 1-2 ступенів з румунською мовою навчання села Подішор Тячівського району. До слова, цей освітній заклад цьогоріч поповниться 14 першокласниками. Дуже класні подаруночки, я бачу, отримали діточки наші, дуже раді діточки. Ми, мабуть, дуже вдячні Василь Васильовичу Петьовці за подарунки, що кожний рік подарує нам маленьке щастя для наших дітей. Пані Ганна, як і чимало інших викладачів і батьків, сподіваються, що кольорові ранці майорітимуть на плечах першокласників вже з 1 вересня і учні вступлять у новий навчальний рік традиційно, переступивши поріг освітнього закладу. Всі хочуть, щоб діти навчалися, і навіть батьки тільки що розмовляли. Всі хочуть, щоб ми навчили, як звичайно, не онлайн, тільки не онлайн.